Доброго ранку, 8 година. На Суспільному мовнику «Я Поділля», випуск новин четверга, 23 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. Відсьогодні в Кам'янці-Подільському на карантин закриють 16 шкіл, одну гімназію та 4 позашкільні заклади. Про це розповів заступник міського голови Василь Сукач. Призупинено навчальний процес в місті через різке збільшення хворих на грип та ГРВІ. На сьогодні в місті зафіксовано 1200 хворих дітей, додає Василь Сукач. Триватиме карантин до 3 лютого включно. Наразі ситуація в місті контрольована, епідемічного порогу все не перевищено. За останній тиждень, особливо до сімейних лікарів, зверталася дуже велика кількість громадян. Звернулося майже 700 громадян. Якщо це, наприклад, декілька днів було 468, то на сьогоднішній день ми вже мали 700 громадян. Загалом за минулий тиждень захворіло майже 800 осіб. Це майже на 50% більше, як було позаминулого тижня. Найбільше хвороб у віковій категорії від 5 до 14 років і від 30 до 64. У школах міста станом на сьогодні зафіксовано майже 1157 хворих дітей, а це практично на 100 з чим-то учнів більше, як було буквально вчора. Тобто кожного дня в нас практично на 100, на 200 дітей збільшується захворюваність. Сьогодні з 9 ранку до 17 години не буде води на деяких вулицях Хмельницького. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницьк водоканал» Сергій Буряківський. За його словами, водопостачання призупинять у житлових будинках на проспекті Миру на відрізку від вулиці Панаса Мирного до проспекту Миру 61. Це Хмельницька міська поліклініка номер 2. На Озерній 8/1. Це Хмельницький професійний ліцей номер 8. Вулиці Озерній 10, блоки АБВ, Озерній 10/1А, вулиці Панаса Мирного 5. Це професійний ліцей харчової промисловості. Проспекті Миру 61/3, вище професійне училище номер 25. Та на проспекті Миру 63. Сергій Буряківський додає, воду вимкнуть у зв'язку з виконанням планових робіт з приєднання новозбудованого водопроводу на вулиці Панаса Мирного 1/1. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в Хмельницькому. Загиблих і травмованих немає. Водії були на підпитку, розповідає виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк. На обох автодорогах, які обслуговує патрульна поліція, Н-03 Житомир-Чернівці і М-12 Стрий-Знам'янка, ніч минула без пригод. На службу 102 в обласному центрі надійшло 62 виклики. Містяни скаржилися на галас вночі, паятики в громадських місцях та сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху на території обслуговування відомства патрулі зафіксували 48 випадків. Це телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки, порушення правил проїзду перехрест та невиконання вимог дорожніх знаків. 12 дітей народилися вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це 5 хлопчиків, з них одна двійня та 7 дівчаток. Найбільша вага немовляти 4 кілограми 50 грамів, найменша 2 кілограми 600 грамів. Відбувся фінал міського турніру з волейболу серед працівників Департаменту освіти і науки. Змагання присвячені Дню Соборності України. В турнірі взяли участь 12 команд. Подробиці в сюжеті Андрія Гуменного. За вихід у фінал мається команда ліцею номер 17 і 21 школи. Перемога з рахунку 2-0 здобули вчителі ліцею. Учасник змагань Ярослав Федоренко каже, деякі спортсмени їхньої команди волейболом займалися професійно. Першу партію вдалося нам дуже легко. Перемогли з різницею більше 10 м'ячів, другу партію. Трошки ми розслабилися, багато помилок поробили, але довели гру до перемоги. 2-0 закінчили. Раніше займався волейболом, так, у нас в команді є, що займалися, зараз вже так, для себе. Директор ліцею номер 17 Вадим Пірих переконує, працівники ліцею регулярно займаються спортом. Протягом 3 років ми кожного дня в понеділок собі після занять, часа 2 граємо волейбол, футбол, міні-футбол. Ми переважно дивимося на те, що показують наші учні, а тут ми, як директору, є можливість подивитися, на що мої варті, мої колеги, окрім того, що вони в мене всі гарні фахівці своєї справи. Голова методичного об'єднання вчителів Хмельницького Вадима Коричак розповідає, змагаються команди, які перемогли у своїй підгрупі. Сьогодні розпочали фінальну частину наших змагань серед працівників департаменту освіти, де змагаються 4 команди. Вже відбулася перша ігра, це колегом із СУШ номер 27. Перемогла команда колегом, вона буде змагатися за перше місце. І от зараз іде друга ігра, змагаються команди з СУШ номер 21.
та ліцей номер 17. У змагання було заявлено 12 команд, проте команда господарів залу не змагалася, розповідає директор школи номер 25 Іван Душкевич. Наша школа теж має гарні традиції серед учнівських команд міста. Ми посідаємо завжди призові місця. Але вчительська команда не брала участі. Розумію, що свої стіни допомагають, але так щось ми вчителі не зібрались. Золото здобула команда ліцею номер 17. Срібло команди колегам імені Володимира Козуміка. Третя команда школи номер 21. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Далі в ефірі ЮА Поділля «Твій ранок». Ми з вами зустрічаємося о 8:30.